Сьогодні у Борині відкрилась виставка «Єгипет. Враження» сумського фотохудожника Сергія Гуцина. Експозиція розташувалась у приміщенні Буринського районного краєзнавчого музею. Чому саме Буринь Сергій Гуцин привіз свою колекцію єгипетських експонатів, дізнавались кореспонденти Суспільного. Папіруси, листівки, статуетки, фотографії – всі експонати виставки, світлини і речі на єгипетську тематику. Серед них – масло лотосу і візитівка єгипетського монаха. Автор експозиції ставив за мету показати справжню, нетуристичну єгипетську культуру. Тема Єгипта, вона хвилює завжди і всіх. І в тому числі навіть на сумському фото моєї, на сумському кладовищі є склеп в формі піраміди зроблений. Фотографії тут зроблені вони всі у 2017 році. Вони такого фоторепортажного стилю, які розповідають про Єгипет, про мої враження від Єгипту. Ну, розповісти 20 фотографіями про Єгипет – це і неможливо, і не треба до цього тягнутися. Ці фотографії дають привід для розмови. Це копти, це християни єгипетські, які спочатку створення навіть церкви помісної, які там 2-3 сторіччя були вони у Північній Африці, то й до цього часу вони є. Потім життя місцевих мешканців, бедуїнів було мене зацікавило. Воно таке колоритне, яскраве, фотовиразне. Звичайно, не можна пройти це їхні визначні пам'ятки. Це піраміда, Карнакський храм. Світлини чорно-білі. Автор вважає, що якщо фотографія народилася в чорно-білих тонах, то в них вона повинна і жити. Он та частина виставки про Копську церкву мене зацікавила. Я людина віруюча, і мені було цікаво побачити монахів, і як в них влаштований храм. Це все дуже-дуже цікаво. Зацікавили всі фото, тому що автор багато подорожував і вмів донести своє бачення тих країн, в яких він побував. Виставка сподобалась. Храми. Архітектура. Храми, архітектура – це інша культура. Завжди приємно подивитися на іншу культуру. Тому що культура, вона поєднує всі народи, незважаючи на релігію, вірування різні. Власник експозиції подарував музею кілька експонатів зі своєї колекції. Чому саме виставку відкрили у Буринському районному музеї, розповів його директор Микола Кононенко. В цій будівлі народився відомий вчений єгиптолог, мистецтвознавець, доктор наук, професор Всеволод Володимирович Павлов, який вже в 30-х роках достеменно почав дослідження Єгипту. На основі своїх досліджень він написав ряд фундаментальних праць. Всеволод Павлов все життя понад 40 років досліджував Єгипет та його культуру. Павлову присвячений один із постійних стендів музею. А виставка «Єгипет. Враження» триватиме до 12 вересня. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.